Доброго дня, шановні. Мене звати Оксана, і я з України. У мене є троє чудових діточок. Це дві доньки і синочок. Діточок своїх я виховую сама. Це для нас вже друга війна. Перше, у 2014 році ми проживали у Донецькій області біля міста Донецьк. Із-за бойових дій для безпеки діточок ми бросили все – житло, навчання, роботу – і виїхали в Харківську область, місто Лозова. Ми почали все заново. Ми знімали квартиру, знайшли роботу, діти ходили в школу, синочок ходив в садик. Все було добре. І ось прийшла 24 лютого. Друга війна. За що? Це все нам. Ми нікого не ображали. Ми жили своїм гарним життям. За що нам це все? Ми знову опинилися в складної ситуації. Треба було знову виїжджати з міста, так як об'явили евакуацію. Було дуже безпечно знаходитися у місті. Тому що були постійні обстріли. Діти плакали, діти боялися. І ми вирішили рушати. Куди ми їхали, ми не знаємо. Ми прийшли на вокзал, був поїзд, і ми поїхали. Поїзд їхав до Львова. Дорога була дуже тяжка. У Києві ми попали під обстріл. Діти були дуже налякані. Дуже сказати, та нічого сказати. Ну, слава Богу, ми доїхали до Львова, ми їхали двоє суток. Ми приїхали у Львов і нас поселили у хостел, де ми і проживаємо по сей день. Наразі постійної роботи у мене немає, так як Львів дуже переповнений і місцевими переселенцями, з роботи дуже тяжко, але ми не сидимо. Старшій дочці 22 роки. Я ходжу, мию поли, дочка ходить, прибирає у столової. Менші діти теж допомагають, як можуть. Ходять у волонтерську організацію, плітуть сітки для наших воїнів. Хотіла попросити вас допомогу для молодшого сина. Мій молодший син – алергік. Він постійно должен приймати свої препарати лікувальні. Вони дуже дорого коштують. Ми їх приймаємо всі 8 років. І приймати треба безперебійно. Тому що якщо він не буде приймати ці препарати, у нього може бути астма. Спочатку нам допомагали волонтери, покупали нам ці препарати, але їхні ресурси закінчилися. Прошу вас, дуже прошу, як мати, якщо у вас є змога, допоможіть, будь ласка, моєї родині з ліками для мого синочка Олександра. Є ще хотіла попросити, якщо у вас є така можливість, будь ласка, допомогти нам з продуктами харчування, тому що їх не вистачає. Ми не голодні, але якщо у вас є така можливість, допоможіть нам, будь ласка, ми будемо дуже вам вдячні. Ми віримо у нашу країну, ми віримо у нашу армію. Все буде добре. Треба просто зачекати і вірити, що все буде добре. Тому що завжди все добро допомагає, перемагає зло. Щиро вам дякую. До побачення.